продовжуємо вечірній випуск новин. Протягом літніх канікул в миколаївських школах наводять лад на своїх територіях. Не стала виключенням і загальноосвітня школа номер 3. Але новий паркан навколо шкільної території влаштовує не всіх мешканців сусідніх будинків. Що і чому дратує людей, дивіться у наступному матеріалі. В родині пана Юрія є традиція. У цій школі навчається вже четвертий онук, але серед місцевих є й інші традиції. Мешканці найближчих будинків своїх чотирилапих друзів вигулюють на шкільному стадіоні. Вони тут гадять, що таке та школа, де діти лазять. Тут, ну, знаєш, тут і, ну, як сімейні люди вигулюють своїх цих собачок. От, ну, желательно, щоб вони за територією були. А коли буде закрита, тут і порядок буде краще, і все, і менше посторонніх людей буде ходити. Проте біда не в собаках і навіть не у нахабних власниках. Новий паркан, що майже встановлено навколо школи, не дуже подобається сусідам. У 90-х роках старий паркан розтягли на брухт. За цей час люди звикли скорочувати пішохідний маршрут через територію школи. Про своє обурення новою огорожею перехожі не забувають нагадувати навіть будівельникам. Жінка там йшла, говорить, я от всю життя хожу так, а мені проще пойти на остановку тут проще. Я говорю, так обійдіть іншою стороною, вам же так же само. Ні, я привикла ходити так. Оголошували протест новому паркану навіть за допомогою рук. Просто виламували у деяких місцях по кілька разів. Ложимо кладку, вилежили два ряди, прийшли, в суботу положили, в понеділок приходимо, його вже зламали повністю. Опять давай заново. Це теж, ну, я не розумію цих людей теж. Адміністрація школи розуміє, територія будь-якого навчального закладу завжди буде приваблювати і дорослих, і малих. На майданчик я намагаюся ходити кожного ранку. Я бігаю, підтримую форму, так як з дитинства займаюся спортом і стараюсь у цей період, коли працюю, не втрачати цієї форми. Але не лише спорт та ігри приваблюють населення. Скло, медичні голки, собачі бої з травлею кішок – не новина для таких майданчиків. Старанні сусіди вирізали навіть шматки штучного газону та викопували шкільні троянди. Чому містяни не розуміють, що зневажають працю двірника, батьківську увагу до школи і, найперше, безпеку дітей? І от вони бігають по кришам, ми їх ганяємо. Вони ж криші рвуть, рубіроїд этот рвуть, все таке. Зараз, слава Богу, вони вже ходити там не будуть. Тут закрито, з тої сторони там закрито все, під цим вони вже не пролізуть, розумієте? І от для нас, як для гаражей, тут це дуже добре. А от розказати, чим нова огорожа заважає, охочих серед перехожих не знайшлося. Чи можуть місцеві з повагою ставитися до шкільної території, покаже час. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.